Розбив свердлом вікно машини та вкрав сумку з грошима і документами. У Київському районі поліцейські затримали зловмисника на Харячому. За даними слідства, на злочин 38-річний іноземець наважився посеред білого дня. Він обрав припаркований біля супермаркету автомобіль, але збагатитися у зловмисника не вийшло. Усе викрадене у нього вилучили на місці. Затриманий вже був раніше судимий за аналогічний злочин. Тепер йому може загрожувати до 5 років позбавлення волі. Працівниками Київського відділу поліції по гарячим слідам було затримано громадянина іншої держави за скоєння крадіжки з автомобіля одесита. За даним фактом розпочато кримінальне провадження, передбачене статтею 185 Кримінального кодексу України.